Вічна достоблажена пам'ять нашому воїну Сергію. Нехай Господь прийме його душу, нехай упокоїть там, де всі праведні спочивають. Сказав Господь, блаженні ті, хто перебуває з ним. Дійсно справжній християнин, який став на захист свого народу. Адже він заховався. Показав приклад того, який має бути справжній християнин, справжній захисник. Проклятий той, хто ховається і ніхто, і хто не стає на захист свого народу. Він виконав заповідь Божу, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І став сином справжнім. Нашим сином і сином всього українського народу. Ми скорбота наша разом з вами, родина. Адже це втрата не тільки ваша, це втрата кожного з нас. Вся наша земля зараз укрита кров'ю цих синів. На жаль, наша свобода і наша воля дається дуже тяжко. Ми не знаємо всієї тієї статистики, але вона страшна. Але страшна і смерть кожної родини, яка приходить. Адже це знищення цілого Всесвіту. На жаль, гріх, який увійшов у людський рід із першим вбивством, коли брат став на брата, він продовжується. Цей гріх, на жаль, ми відчуваємо своїм болем у своїх серцях. Ми маємо не просто згуртуватися. Ми маємо все ж таки зрозуміти оту біль і зрозуміти оту жертву, яку приносить кожний чоловік, який стоїть на захисті. Кожна родина, яка відчуває щодня біль, позвони чи не позвони. Ми маємо це цінувати не просто словами, але всією нашою дією. Всією нашою фактично душею ми маємо допомагати один одному, об'єднатися, навчитися цінувати життя і відповідно навчитися виконувати заповіді Божі. Не вбий, так сказано в Святому Письмі. Але прийшла сюди нечисть, яка вбиває. Вона не прийшла 24 лютого. Вона звідси нікуди не дівалася. Вона серед нас і, на жаль, вона продовжує вбивати. Як фізично там на війні, так і духовно, морально тут. Знищуючи нашу мову, знищуючи наші традиції і, на жаль, не хоче надалі об'єднуватися. Ми маємо проявити всю свою силу, проявити всю свою любов один до одного, тому що ненависть ненавистю ніколи не переможеться. Злоба злобою ніколи не переможеться. Тільки любов'ю можна подолати ненависть, тільки світлом можна подолати злобу. Господь – це світло, який нам показує шлях. Ми маємо йти за Господом. Ми маємо дотримуватись Його заповідей. Але, на жаль, цей шлях, ви бачите, який. Він і кривавий, і нелегкий. Господь прийшов у цей світ і сказав, я не прийшов мир вам дати, але меч. Мечем ми маємо цим відсікати усю ту злобу, усю ту ненависть, яка є у нас. Невже ми не можемо об'єднатися? Можемо. Невже ми не можемо побачити ближнього біля себе? Можемо побачити. Але ми вперто що робимо? Ми сваримося один з одним. Ми відвертаємося від горя інших, доки це нас не трогає. Доки це нас не торкається. Невже ми не можемо дотримувати цих заповідей?
Можемо йти за Господом. Господь – надія моя і перемога моя. Тільки у Господі ми отримаємо перемогу. Адже перемога, якщо отримається тільки на війні, вона буде марна, але тому що ми загубимо наші душі. Не губіть свої душі. Цінуйте ту жертву, яку наші ще хлопці приносять. Це жертва страшна. Адже це був знищений світ, наша земля, наші хлопці і наші родини. Нехай дасть Господь нам сили справитися з цією такою ненавистю. Нехай Господь нас дам сили пережити те все, що пройшло на наше випробування. Нехай Господь дає сили вам, родина. Я не можу навіть притисти слів, які можуть просто полегшити вашу втрату. Жодне слово не полегшить, жодний час не вилікує, тому що це дійсно велика рана для кожної родини. Нехай Господь оберігає всіх наших синів і дочок, які зараз перебувають на вістрі оцієї життя і смерті. Нехай Господь благословить їх. Нехай Господь благословить цю нашу Україну на перемогу, щоб ця перемога прийшла. Без перемоги в нас не буде миру. Але, на жаль, вона дуже-дуже тяжка, ця перемога. Господу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Нації! Смерть ворогам! Дорогі браті і сестри, так як трошки спогадуємо,